За несплату парковки або парковку у забороненому місці – штраф. Але сьогодні лише ознайомчий. Згідно статті 152.1, цей автомобіль може отримати штраф за неправильне паркування. Автовладелець, якщо не оплачує вовремя свій штраф, то фіксація інспекторів, він отримує його на дом через 3 дні. Замість паркувальників у зеленій формі – онлайн-додаток на телефон. Від сьогодні харків'яни зможуть заплатити за муніципальну парковку через спеціальний мобільний додаток «Є-парковка». Для цього водій повинен завантажити його на телефон та зареєструватися. Якщо інспектор з паркування випише штраф водію за несплату парковки чи порушення правил зупинки, він з'явиться у додатку. Оплатити його можна буде безпосередньо через додаток «Є-паркування», «Приват-24» або «Паркувальник». Талон. Водії, які не мають смартфону, можуть скористатися смс-паркінгом. Ну, різні вони. Вони є місячні. Є от така на місяць, є така на 50 і є на 100 гривень. Потрібно придбати скретч-карту в табачних кіосках, які знаходяться поблизу паркувальних майданчиків, зареєструвати цю скретч-карту і потім, скажімо, використовуючи мобільний телефон, відправляти повідомлення, і це даватиме можливість, скажімо, почати парковку, і потім, відправивши повідомлення, ви зупините паркування транспортного паркування. І з рахунку буде списуватися кошт. Сьогодні у місті працює 32 інспектори з паркування. В майбутньому їхню кількість можуть збільшити, адже саме вони будуть контролювати дотримання правил парковки та оплату вартості послуг. Для цього мають планшети. На них тепер встановлено додаток «Інспектор». Ця програма контролює парковочне час. Інспектор ставить автомобіль під контроль 10-хвилинний і йде до наступного парковання. Автомобілю. І він точно так же виставляє його на час. І коли, наприклад, другий автомобіль штрафує, він повертається першому, перевіряє, була ли оплата чи ні. Якщо за 10 хвилин оплата не буде здійснена, це є підставою до притягнення водія до адміністративної відповідальності, а саме у 20-кратному розмірі від вартості години паркування, вартість якої зараз 5 гривень. За водіями з обмеженими можливостями право безкоштовного паркування збережеться. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.